Мистецтво – це своєрідна рефлексія, вираження своїх емоцій, почуттів, думок. Музика, яку презентують сьогоднішні гості – це історії, в яких кожен може знайти щось своє або навіть самого себе. Сьогодні в програмі «Арт-підтримка» панк-рок-гурт з Полтави «Розум зник». Розкажіть про історію виникнення вашого гурту і чому саме така назва? Історія нашого гурту починається, здається, офіційно починається в минулому році. Ми гурт молодий. Ось через 3 дні нам буде перший наш рік. Але вже творити, витворяти ми почали ще десь так, в 19-му році. Десь так. От. Про назву. У певний момент ми дійшли до того, що да, нам потрібна назва, але, ну, блін, яка? Бо наша музика такий хорор-панк, навіть хорор-рок, я не знаю, як це назвати. Хотілося зберегти і концепцію, але щоб ця назва давала тобі як діапазон для твоєї творчості, що ти там не зажимався там, конкретно в панк-рок або там, в хорор-панк-рок. Да? От. І «Розум зник», це і пісня у нас є така «Розум зник», і альбом наш перший «Розум зник» називається. Ми так вирішили, а чому би ні. Назва така, в принципі, панковська, веселенька, максимально розмита. Ти з цієї назви можеш робити все, що завгодно. Так, тут було декілька критеріїв. По-перше, вона повинна відображати те, що відбувається на сцені, в вухах у людей. По-друге, вона не повинна бути щось таке прямо на поверхні. От, тому що, якщо трохи заглибитися, є скритий якийсь сенс під текст, воно не є якось чимось таким простим і прямолінійним. Ну і по-іншому, по-третьому, коли людина намагається щось шукати, якщо вести там в пошуку «Розум зник», ви знаєте «Розум зник», і тільки «Розум зник», не буде нічого паралельного. Це унікальна назва, так? Так. Якщо ти щось робиш, твориш, не переробляєш, а робиш, створюєш, то хотілося б, щоб це було унікально. Український хорор-панк-рок. Про що ця музика і для кого ця музика? Хорор-панк, як сам по собі, це якраз щось десь таке містичне. Казачки на ніч, такого плану. У нас свій казковий світ. От, як я кажу, є таке, знаєш, як хутір. На тому хуторі живуть люди, вони між собою спілкуються, там, взаємодіють, один одному якісь історії там, розказують, знаєш, тут якось так. Для кого? Чесно, для всіх. Кому зайде, кому... Хто це для себе підхопить, і його це буде так, ну, збодрювати, да? Зайде людям, то раді Бога. Так склалося, що такий от напрямок, як там рок-музика і так далі, в нашій країні вона є все-таки субкультурою. Тобто обмежується тільки виключно прихильникам року, оце зайде більше. Ті, хто слухає якусь максимально лайтову музику, популярну, як добре кажуть, попсу. Ну, да. Може зайти, може не зайти. Але, до речі, знаходяться такі, які я ніколи рок не слухала і не слухав, але випадково попав на концерт. Це такий кайф. Концерт – це енергетика. Енергетика і окремий світ. Навіть сьогодні ми напівакустикою, взагалі-то ми гурт електричний, тобто там з електрогітарами, з м'язком, з жирком, все як положено. Але навіть так на півакустиці все одно ти бачиш навіть по людям, що іде цей енергообмін з людьми, то ти їм віддаєш частину своєї енергії, вони очима, своїми емоціями віддають тобі. От, так що. Я впевнений, ви відчуєте ту енергетику, тому що я багато до цього, коли ми займалися концертами, все сприймав через екран. Раніше я не їздив, у мене були свої гастролі. І я всі концертні виступи дивився також, як ви будете дивитися, через екран телевізору, монітору, комп'ютера, але енергетика вона все одно відчувається. Я сподіваюся, навіть певно вона вам передасться обов'язково. Як для вашого колективу почалася повномасштабна війна і як змінилася ваша творчість після? Світ до і після? Я згадую
ну, не знаю, ми того не чекали, ми якраз напередодні повернулися. Ледь не застали. Ледь не застали. У нас були якраз тоді на вихідних концерти в Києві, в Чернігові і Вінниці. Якраз два міста, яких тут зачепило в першу чергу, от, з самого початку. От ми приїхали додому трохи, як завжди, відпочивати. І вже було дуже багато планів. Я згадую, мені набирає Ігор, каже, ну, так а що, ну, день посиділи, погнали, треба анонсувати нові концерти. А в мене таке відчуття, ніби я щось відчував. Кажу, почекай, дай пару днів, щось от, ну, встигнемо. Я пам'ятаю свої відчуття 24 лютого зранку. Щоб сказати, щоб я щось відчував, ми, коли так були, там, Вінниця, Київ, Чернігів, ми в цих, трьох містах, там, із, ну, ще перед концертом, після концерту, ми з фанатами так спілкувалися, всі ще вже знали, що війська стоять біля кордону. Ми так спілкувалися, типу, а що буде чи не буде. Я кажу, ну це треба просто, ну, дійсно, не мати клепку в голові, щоб реально піти 200-тисячна армія, типу, на 40-мільйонну країну, типу, на щось надіятися. Я реально я вірив в те, що ну, не може бути такого. Але сказати, що для мене типу, це стало відкриттям якимось, то теж не сказав би. Не було ніякого, ну, не було страху. Було питання, куди ви, ідіоти, лізете. І коли я там, по-моєму, 7 ранку, здається, запустився телемарафон, тобто єдині новини. От, і вже по єдиних новинах передавали, що наступ російської армії пішов, але ми вже типа відбили назад щастя і зайшли в Горлівку. Я вже тоді вже зрозумів, що щось точно не так у них піде. Так що не було страху. Я і про цей турбець кажу, що в наших людей не було страху. У нас з'явився якийсь драйв. Да, не усіх. Багато хто там виїжджав за кордон, багато хто вивозив свої сім'ї, потім вертався. От, ну, як? Ми теж, я живу не в самій Полтаві, під Полтавою. Ми там також організували, типу, як свою тероборону, там патрулювали. Воно всіх об'єднало. Розкажіть от про саму атмосферу цих вуличних концертів, тому що вона трохи інша, специфіка інша, ніж, наприклад, на фестивалях або в закритих приміщеннях. Різниця в тому, що коли ти сольний концерт, люди приходять конкретно на тебе. І тобі, як виконавцю, як артисту, простіше трошки виходити на сцену. Коли ти на вулиці, то є ще задача їх зацепити. І в тому є такий свій деякий азарт. От. Ми коли приїжджаємо, я називаю те, що ми зараз робимо, такий тур, портативний рок-н-рол. Тобто прийшли, розставилися, і вже люди такі, ага, колоночки стоять уже, ударка стоїть, щось буде відбуватися, знаєш. Хто це, що це? Так. Десь якийсь, може, QR-чик висканували, подивилися, хто це. Приємно, до речі, дуже, коли приходять прихильники, прям фани, але їх небагато. І от якщо йде успіх, коли тобі аплодують реально пересічні люди, для яких ти, ну, вони просто поряд проходили, побачили і щось їх зачепило. Оце, ну, я думаю, найвище от, значить. А є ще, то є сольні концерти такі, ну, як різновид концертів. Сольні концерти, ну, і малосольні. Малохольні. От такого досвіду ще нікого не було. Це просто шалений ритм, шалений тур. У нас по факту 18 днів. За ці 18 днів ми робимо 21 концерт. Повинно бути 20, але ми подумали, що там для той бешеної собаки. Давайте. І у нас планувалося два вихідних. Перший вихідний ми відпочили і зрозуміли, що порох, він так і є в пороховницях. Ну, ти ж втягуєшся. І вирішили, а на що нам то другий вихідний? Зробимо ще один концерт. Тому планувалося 20, по факту вийде 21. Як виникла ідея поєднати творчість і волонтерство? По-іншому не могло ніяк бути. Ми трошки ми не можемо сидіти там на п'ятій точці, знає, рівно ніфіга не робити. Да, і тим паче в такій ситуації. З іншої сторони, да, кожен повинен, я вважаю, займатися своїм. Ми не могли сидіти, і тому було вирішено, ну, давайте продовжувати робити те, що ми робимо, те, що ми вміємо, те, що у нас, я вважаю, виходить. Це вже не перший тур, були і повноцінні в закладах, і от зараз вуличний. Але з моменту вторгнення повномасштабного у нас ми поки що не зіграли жодного комерційного концерту. Вирішили, що будемо допомагати по можливості от, на своєму фронті.
з одної сторони трошки збирати кошти і допомагати нашим бійцям, тому що ну, не мені розказувати, всі це знають, на жаль, немає ідеального забезпечення. А з іншої сторони, і це трохи потрібно і нам самим, і людям мозок перезавантажувати і розвантажуватися, тому що може просто і так поїхати. Потрібно мозок перезавантажувати. Задача війни і задача нашого противника, Російської Федерації, якраз зробити так, щоб ми просто пооткривали рти, підняли лапки. Здалися деморалізувати. І все. Ходили, як в воду опущені. О Боже, що робити, що робити? Не можна. І зараз, ну, зараз вже більш-менш і логістика наладилася вже, ну, країна жива. От поки країна жива, ти нічого ти з нею зробити не зможеш. Наша сила, вона є в єдності. І ми, в принципі, тому і вистояли, і зараз пішов переломний момент тільки тому, що ми були всі згуртовані, всі разом. Кожен просто повинен робити все, що він може, по максимуму, на своєму фронті. Якщо ви маєте можливість, допомагайте, підтримуйте, донатьте. Причому навіть гривня, немає маленьких сум, маленьких донатів, навіть гривня – це дуже вагомий внесок. Ми нація волонтерів. І я пишаюсь тим, що я українець. Я хочу, щоб кожен з нас пишався тим, що він українець. А для того, що треба зробити? Треба допомагати своїй армії. Виганяти всю заразу рашистську з нашої землі. Люди країни повинні, по суті, працювати на перемогу. І волонтерство – це ну, одне із, там, можна сказати так, основа. Так що донатьте, допомагайте нашим захисникам. Слава ЗСУ, слава Україні!